Фізика – це основа всіх без винятку природничих наук. Розвиток фізики ґрунтується на потребах цивілізації. В той же час розвиток фізики суттєво впливає на техніку, отже і на розвиток суспільства. В процесі розвитку фізики в ній сформувалися певні базові поняття і концепції. Були встановлені закони і закономірності фізичних явищ, сформульовані теоретичні положення, але при цьому фізика не стоїть на місці. Вона весь час розвивається і по мірі накопичення нових фактів з'являються нові теорії, встановлюються нові закони. Методологічною основою фізики є так званий метод принципів. Важливо, що основні закони, принципи не можуть бути доведені на підставі тільки логіки. Єдине повноцінне їх доведення дає тільки експеримент. До того ж, вирішальне значення тут мають не стільки самі експерименти з перевірки основних законів, скільки досліди, в яких перевіряються численні наслідки, що випливають із них. Одним з суддею фізики є експеримент, тож сьогодні ми спробуємо розвести багаття за допомогою батарейки і довести важливість фізики в повсякденному житті. Назва нашого досліду – вогонь. Уявіть собі, ви опинились в глухій тайзі. Холодно, страшно, навколо ліс. Дров повно, але ні запальнички, ні сірників у вас нема. Але іноді елементарна фізика дозволяє розвести багаття за допомогою зовсім непризначених для цього предметів. Для цього досліду нам знадобиться фольга, батарейка, свічка, ножниці. Спершу з фольги виріжте досить широку смужку, приблизно 1,5 см шириною. Тепер робимо надріз, відстань не більше 2 мм. Прикладаємо фольгу до батарейки, спостерігаємо. Алілуя! Секрет досліду дуже простий. При з'єднанні полюсів батарейки виникає коротке замикання. По металевій фользі йде багаторазово посилений струм, від якого провідник нагрівається. У найвищому місці, тобто на 2-мм перемичці, нагріву вистачає для того, щоб підпалити свічку.